Діабет – стан організму, який вимагає особливого способу життя. У Дніпрі провели семінар для лікарів і пацієнтів, на якому знайомились з сучасними системами контролю за рівнем глюкози у крові. Про систему цілодобового моніторингу розповідали спеціалісти із Хмельницького. Вони якраз і займаються розробками систем, які за допомогою мобільного додатку фіксують всі показники крові та заносять дані до смартфону. Ця практика вже перевірена в Америці та Європі, але до цього часу не існувало україномовного додатку. За цими показниками зручно слідкувати як пацієнтам, так і лікарям. Захід ми організували для того, щоб ознайомити лікарів та пацієнтів з сучасними системами контролю глюкози крові, щоб пацієнти могли знати, як відреагувати на підвищення, коли це підвищення відбувається, як правильно вколоти інсулін, як підібрати дозу інсуліну, зрозуміти, як реагує організм на те, яку їжу вони вживають і наскільки швидко на їжу відбувається підйом глюкози або зниження глюкози, там, якщо неправильно вколоти інсулін. Лікуючий врач може получить туда доступ, просмотреть и скорректировать лечение. А для пациента может быть просигнализировано о том, что уровень перешел границу либо верхнюю, либо нижнюю, но которая является критической, на которую нужно обратить внимание. Либо, например, для пациентов-диабетиков нужно там уколоть инсулин, либо покушать, а для других пациентов, возможно, принять какие-то таблетки.